Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «Радіонавігатор». 12 година 15 хвилин на студійному годиннику. І, як завжди, у цій порі в ефірі програма «Радіонавігатор». У студії Наталія Гаєвська. Вітаю всіх, хто слухає радіо ЮА Карпати та дивиться нашу трансляцію у Фейсбуці. 2 квітня – день поширення інформації про аутизм. У Івано-Франківську батьки особливих дітей у цей день намагаються залучити до акцій якомога більше людей, аби поінформувати. На підтримку людей з аутизмом на заходи приходять у блакитному. Емблемою для таких особливих дітей став пазл, як символ того, що розлад заважає знайти своє місце в загальній картині світу. Чому батьки збираються на акції? Ми поговоримо сьогодні у прямому ефірі із мамою хлопчика з розладами аутичного спектру Віталією Височан та логопедом-дефектологом Лілією Кофлюк. Добрий день. Ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете до нас телефонувати за номером 75 13 35, код міста 0342 і поставити свої запитання, а також висловити свої думки та розмірковування, які у вас є з цього приводу. Отже, наша тема ефіру – як не пропустити аутизм у дитини. Хтось з наших радіослухачів може подумати, що ось мене це не стосується, але насправді так думали і ті, хто зараз щосили намагається допомогти своїй дитині побороти ось такі певні проблеми. Отже, розпочнемо ми наш ефір з історії Віталіни. Добрий день. Ще раз. Так, звичайно, мабуть, кожен думає, що його це не стосується до певної міри, але з кожним роком ми все більше чуємо про таких особливих діток. Це торкнулося або наших друзів, або наших рідних, або наших знайомих. Ми все більше зустрічаємо таких діток в громадських різних закладах, і ми розуміємо, що знати про це необхідно, і інтегрувати таких діток в суспільство необхідно. Ну, моя історія розпочалася дуже рано, ми ще в 4 місяці помітили, що дитина доволі неспокійна, дуже багато плаче, звернулися до лікаря-невролога. Ну, звичайно, дитина на обстеженні поводила себе дуже гарно посміхалася, тому якби ми відкинули якусь таку думку. Але всі тим тривоги. Не менше, так, всі тривоги, складалося враження, що це, ну, можливо, так може бути, так, щось було дискомфортно дитині, зубки там чи ще щось. Але надалі все рівно ми продовжували спостерігати, і чим далі, тим більше якихось таких дивних, нетипових рис для дитини помічали. І коли... Отже, опишіть, будь ласка, для того, щоб наші радіослухачі, ось, можливо, батьки чи майбутні батьки знали і розуміли, що це за симптоми, на які варто звернути увагу? Ну, в першу чергу ми звернули увагу на те, що дитина дуже погано спить. Неспокійно, дуже важко засинає, дуже багато прокидається вночі, дуже багато плаче, стан доволі тратівливий, оскільки в такому ранньому віці діти ще не розмовляють, тому висловити свої якісь дискомфорти, свої якісь проблеми дитина не могла інакше, як плачем. Тому такий доволі Але насправді, коли дитина маленького віку плаче і не хоче засинати, насправді це не завжди насторожує, адже, ну, що тут такого, так? Ну, тому, власне, і діагностується симптом. Переважно цей стан після 2-3 років, коли можна вже зробити певні висновки, коли ми дивимося на те, як розвивається мовлення в дитини, а в діток з розладами спектру аутизму воно розвивається доволі нетипово, притаманні дуже часто ехолалії, з чим ми також стикалися. Тобто от що дитина це, розкажіть, повторює твоє запитання, так? Якщо ти, чи твої слова. Якщо ти питаєш дитину, ти хочеш їсти, ти у відповідь почуєш також, ти хочеш їсти. Тобто не почуєш відповіді, а, власне, свої слова як ехо. Також дуже часто відсутній контакт зоровий з такою дитиною. Ну, нам це було непритаманно, тому мене це доволі заспокоїло, що дитина контактна, дивиться, посміхається до тебе. Хоча в більшості випадків також дітки не дивляться тобі в очі. Діти не контактують з їхніми ровесниками. Мою дитину більше цікавили завжди старші люди, тьоті, дяді, тільки не її однолітки. Тому також це доволі насторожує, коли всі дітки дружно граються, твоя дитина просто десь собі ходить збоку,
шукає дуже нетипові речі для забавок. Так? Коли діти тобто це вже можна іграшками. Говорити про дитину 2-3 років, так? Так, це так вже насправді на ранньому віці це зробити дуже складно. Переважно ці симптоми співпадають з якимись іншими станами, які, можливо, лікар пояснить, як ну, чи живіт болів, чи зубки боліли, чи будь-який інший стан, але тільки не аутизм. Так? Хоча десь в 2 роки, відвідавши невролога нашого з обласної лікарні, ця думка в нього прозвучала, тому він порадив одразу звернутися до психолога, до логопеда, де ми дійсно помітили певні риси, порушену моторику в дитини і, відповідно, почали реагувати, відвідувати заняття. Ну, і таким чином все-таки ближче наближувались до діагнозу. Дуже важко, насправді, встановити діагноз, хоча на даний момент є багато тестів, які допомагають в цьому. Але чи це встановлюють такий діагноз в Івано-Франківську, чи потрібно їхати в Київ, наприклад? Ну, у нас цікава історія з діагнозом, тому коли мене питають, який у вас діагноз, я часто відповідаю вам, який. Київський, Львівський, Івано-Франківський, тому що були ми багато де, і всюди наш діагноз звучав по-різному. Тим не менше, всі сходились на тому, що є розлади аутичного спектру, що є аутичні риси. А там хтось вважає, що домінує гіпердинамічний розлад, хтось вважає, що домінує десь порушення мовлення. Воно все йде в комплексі, і тому працювати з такими дітками також треба в комплексі. На жаль, немає якоїсь чудодійної пігулки, яка би лікувала аутизм. Це є цілий спектр розладів. Немає 2 діток, які би мали однакові симптоми. Взагалі 2 діток одинакових ви не знайдете. В кожного це проявляється по-різному. Тому до кожної дитини дуже важливо знайти індивідуальний підхід в корекції, в лікуванні. Як ставиться загалом суспільство до таких діток? От з чим ви стикалися? Наскільки сприймають вашого сина? Ну, насправді, найбільше стикаєшся з такими якимись нерозуміннями і непорозуміннями. Це в громадському транспорті. Дуже важко, бо дитина іноді не розуміє, чому вона не може сісти, чому всі місця зайняті і вона не може сісти. Чому... Як звати вашого сина? Олежик. Скільки років? Але 8. От в нас це так... Тобто його вже сприймають як дорослого, якому не обов'язково уступати місце? Так, його сприймають як дорослого, якому вже не обов'язково уступати місце, і який може вже постояти. Насправді фізично може, а психологічно іноді дитині такий це дуже, дуже важко. Стикалися ми і в садочку з такими ситуаціями, коли наше перше новорічне свято нас так... натяками попросили не відвідувати, бо все-таки дитина досить нетипово поводиться. Але буквально на наступний раз всі батьки підійшли і сказали, щоб ви навіть не думали, ви приходите на всі свята. Тобто це і робота насправді батьків з дітьми. Потрібно пояснювати, що є інші дітки, вони не такі, як ви, але тим не менше інший не означає гірший. Отже, насправді у суспільстві поширено дуже багато міфів, пов'язаних з аутизмом. Про найбільш розповсюджені розповість Ріта Боднар. 10 міфів про аутизм. Людям з аутизмом не потрібні друзі. Аутизм – це психічний розлад. Аутизм – це результат недбалого батьківства. Діти з аутизмом неприязні. Всі ритуали в поведінці слід припиняти. Це епідемія аутизму. Аутисти не мають почуття гумору. Люди з аутизмом не відчувають емоцій. Люди з аутизмом не можуть бути успішними і самостійними. Люди з аутизмом не можуть мати романтичних стосунків. Отже, нагадую, що ми говоримо про аутизм. У нас в студії мама хлопчика з розладами аутичного спектру Віталія Височан та логопед-дефектолог Лілія Кофлюк. Отже, прокоментуйте, будь ласка, ось ці міфи, наскільки ці тези відповідають дійсності? Це ніби міфи, але водночас і не міфи. Тобто частина з них є все ж таки правдивими. Частина з маленька частина правдива, та можемо говорити, що аутизм це є в усьому світі неврологічний діагноз. Ставлять лікарі неврологи, а не в будь-якому випадку не педагоги. На це ми не маємо права. Ми працюємо тільки з симптомами.
які ми бачимо, які проявляються в нас при корекції. Ну, от працюючи з такими з дітками, от що б ви могли сказати, так? Ну, тобто, чи їм не потрібні друзі, наприклад, так? Оце був перший такий міф, от перша теза. От з вашої точки зору, от як вони комунікують, чи потрібні їм друзі, чи вони вміють контактувати? Їм дуже складно комунікувати. Це є перший такий, я б сказала, самий головний дзвіночок, коли діти не хочуть. Та, вони не хочуть, вони не можуть, вони не вміють. Їх треба цьому вчити. Комунікації. Спочатку це проходить тільки в штучних умовах. Ми задаємо штучно запитання, ми штучно інколи відповідаємо, ми створюємо такі штучні ситуації вдома, тому дуже важлива співпраця батьків з педагогами, це має бути комплексна робота. Ми водимо на майданчики, можливо, якщо ми знаємо дітей, яких там, ми, можливо, і підговорюємо когось, щоб щось якось комунікувати. Для нас буде щастя, коли навіть забере іграшку, що це моя іграшка, наприклад, та. В школі, в закладі теж дуже важливо. Зараз є дуже популярна в нас інклюзивна освіта, та в місті і в Україні, зокрема. Це дуже добре, але якщо готово психологічно і морально батьки і дитина до цього, та якщо приймають в колективі, якщо приймають дітки, приймають батьки дітей, бо від цього багато що залежить. Вибачте, я вас переб'ю. А в звичайну школу ходить ваш син? Ні, Олежик ходить в спеціалізований логопедичний заклад, в НРЦ в Угорниках. Ну, ми думали над запитанням інклюзивної освіти. Поки що я бачу, що моя дитина не готова до такого колективу. Тобто це про що говорить пані Лілія? Так. Поки що я розумію, що дитина не готова, це буде надто великий стрес для дитини. Ми доволі гарно адаптувалися до колективу. Чи плануєте в майбутньому все ж таки пробувати звичайну школу? Ви знаєте, на молодшу школу ми вирішили, що все-таки ми будемо в спеціалізованому закладі. А от в старшу школу, можливо, ми подивимося по результатах навчання, адаптації, психологічного розвитку, тому що з кожним роком наші дітки дуже змінюються. Отже, продовжуємо говорити так, руйнувати міфи, так, аби стверджувати. Хочу ще доповнити, що це величезне щастя, що в нас в місті діти, батьки можуть мати право вибір на освіту. Чи це є інклюзивна форма навчання, чи це є спеціалізований заклад, як навчально-реабілітаційний центр в Угорниках, тому що вони одні з перших державних установ, які почали вчити навчальні програми і в другу половину дня корекційно розвиватися діток, та? Тому що на такому державному рівні вони були перші. Це є обласний заклад. Так, давайте ми поговоримо про нас. Ну, аутизм – результат недбалого батьківства. Мені воно так в око одразу впало. Це як мами, так? Так, колись таке поняття було. Таку думку колись висловлював лікар-психіатр, що це результат недбалого батьківства, результат того, що батьки не звертають увагу на свою дитину, це абсолютно неправда. Всі батьки діток аутистів надзвичайно люблячі, дбайливі і абсолютно нічим не гірші від інших батьків. Тобто це абсолютний міф і такого насправді немає. Всі ритуали в поведінці слід припиняти. Така думка також прозвучала. Ну, насправді з ритуалами ми стикаємося дуже часто. Вони є притаманні більшості діток з розладами спектру аутизму. І одразу скажу, що це зробити дуже-дуже непросто. Це не просто припинити. І чи потрібно це припиняти? І чи потрібно? Ну, ізраїльські вчені доходять висновку, що не можна забирати в дитини той ритуал, який в неї є. Взагалі думка домінує така, що, можливо, варто якісь доволі неприйнятні ритуали в поведінці просто замінити на такі соціально прийнятну таку поведінку ритуалістичну. Це епідемія аутизму, так? Так, ну, що так, це заразна хвороба, це заразна. Абсолютно не заразне захворювання. Можливо, що це не хвороба, це стан, який супроводжує дитину, потім підлітка і дорослу людину протягом всього життя. Ми вчимося з цим жити, але воно не дівається.
Воно коригується до певного прийнятного рівня. Дитина адаптується, потім дорослий адаптується в життя. Тобто, насправді, якомога більше потрібно вчитися з цим жити. Так. Отже, ви говорили про те, що є спеціалізовані заклади державного рівня, також такими дітками займаються і громадські організації. В Івано-Франківську є 3 громадські організації, які займаються дітьми з розладами аутичного спектру. Одна із них – Світанок ІВ. Чим саме займається ця організація та як допомагає дітям, говорить голова громадської організації Світанок ІВ, психолог та мама дитини з розладами аутичного спектру Анастасія Голинська. Ця організація «Світанок ІВ» існує з 2010 року. Створена була ініційна група батьків та педагогів. Займаємося підтримкою родин, які виховують діток з аутичними розладами та іншими проблемами в розвитку. Займаємося в основному групові заняття є у нас для діток, є у нас безкоштовні. Також у нас є безкоштовні консультації. Фахівців запрошуємо різних на ці консультації для родин, які вперше стикнулися з цією проблемою. Також у нас дуже є успішний проєкт «Наші табори реабілітаційні», які проводяться раз півроку. Це сімейні табори з дітками, з педагогами, в яких повністю програма розписана зранку до вечора, яка включає в себе корекційні заняття і заняття направлені на комунікацію, на соціалізацію діток. Скільки діток підходить саме до вас на заняття? Ну, тобто, яку статистику, які цифри ви могли би назвати? Ну, такої статистики ми не ведемо, але зважаючи на наш досвід, скільки діток звертаються на там, скільки сімей, це раз в тиждень звертаються 4-5 первинних сімей за консультацією тільки. Але дітки це не тільки з аутизмом, з іншими розвитками. Так, в основному у нас організація налічує більше 100 сімей, а такі більш активними членами пише по суботах приходять 20 діток на заняття є постійно. Це дітки саме з розладами аутичного спектру? Не завжди. Ну, сам аутизм і розлад аутичного спектру, це настільки, його так називається спектр, це такий різноманітний дуже розлад, і він спостерігається як супутній розлад при основних проблемах неврологічних. Може бути у діток синдром Дауна, теж аутичний розлад, може бути у діток гіперактивна поведінка по аутичному типу. Так що так якось конкретно бачити іменно діагноз і таким діагнозом працювати, на такого немає, що дітки, яких є порушення комунікації, порушення соціалізації, порушення мовлення, якась поведінка проблемна, і це все вкупі, так, з чим ми стараємося працювати з цими проявами. Які організації є от в нашій області, які займаються такими дітьми, крім вас? Цей рік була створена нова організація для дітей старшого віку, вона називається «Янголи дощу». Дівчата себе представляють як батьки діток старшого віку з 12 років. Вони тільки почали працювати і планують проводити активний відпочинок для дітей старшого віку. Також є у нас організація «Простий розвиток дитини». Вони також проводять заняття для дітей і консультації. І також, як і ми, організовують семінари, навчання для батьків і для батьків. Громадські такі організації, якщо ми знаємо, я думаю, що ми б всіх знали, які є, Франківську нас 3. Отже, як ми почули із коментаря, за тиждень звертається 4-5 первинних сімей за консультацією. Ну, звичайно, що мова йде не тільки про дітей з розладами аутичного спектру, але насправді ці цифри спонукають задуматися. Отже, нагадую, що ми говоримо про Всесвітній день поширення інформації про аутизм. У нас студії мама хлопчика з розладами аутичного спектру Віталія Височан та логопед-дефектолог Лілія Кофлюк. Ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте до нас і ставте свої запитання за телефоном 75 13 35, код міста 03442. Власне, в цій організації «Світанок ІВ», от, зокрема, ви теж працюєте. Розкажіть, будь ласка, як давно ви працюєте з такими дітками? З особливими дітками я працюю не так давно, 2 роки. Я працюю як логопед-дефектолог, та проте кожен з педагогів нашої команди педагогів працюємо над поведінковими моментами. Це все комплексно, дуже важливо працювати в команді, тому що ми на будь-якій нашій 5-хвилинній перерві можемо обговорити заняття, на що спрямоване наступне заняття, що робимо далі. Та? Це дуже важливо спонукати батьків
до роботи, адже батьки з дітьми 24 години на добу, 7 днів на тиждень, а ми лише по 40 хвилин, там, буквально 2 рази в тиждень. І така співпраця батьків, педагогів, медиків дає результат. Що ви можете сказати щодо того, от власне ось розлади мовлення, наскільки вони часто зустрічаються і от притаманні саме таким діткам? Дуже часто буває, коли до нас звертаються сім'ї на консультації, що от до півтора роки в нас були перші слова, в нас було звуконаслідування, розуміння мовлення на побутовому рівні, на ситуативному рівні. І тут в один момент цього не стало. Та? Дехто замічає, що там була, яка причина передовою. Та? Там буквально в лікарні хтось захворів. Та? Чи, ну, це може бути, мама вийшла на довший час, і це щось спонукнуло. Та? І пропадає все. Тоді вже в більшості вб'ють всі на сполох, тому що мовлення, це, ну, ми всі чуємо, і тут цього немає. От яким чином ви працюєте з такими дітками, от як ви їм допомагаєте ось розвинути цю комунікацію і налагодити мовлення? Перш за все, ми починаємо працювати над розумінням мовлення, розуміння категорій різних, розуміння різних дій, розуміння побутових штучних ситуацій, та коли йде розуміння, йде мова. Та ми накопичуємо пасивний словник, який з часом переростає в активний. Ми логопеди між собою називаємо це так званий запуск мови. Це все повинно бути на емоційному такому рівні. Ми всі поринаємо своє дитинство, безліч іграшок, безліч пазлів, безліч карточок. Збоку це може виглядати звичайна гра, але насправді там зусилля як з боку педагога, так з боку дитини, так з боку батьків. Тобто ви навіть слова заміняєте карточками, так? Що дитина може підняти карточку, якщо вона не говорить слово. Ми часто використовуємо альтернативну комунікацію. Це можуть бути пекси, це можуть бути прості картки-символи, це можуть бути на початках картки-символи, які позначають певні короткі слова. Наприклад, ми не говоримо машина, ми говоримо бі-бі, ми не говоримо, що це літак, ми показуємо, що він летить і так далі. Та? Тому що легше було відтворити. От що ви можете сказати, зокрема, про Олежика, от мама якогось тут поряд з нами в студії сидить, от яка в нього... Який в нього прогрес, наприклад, так? В Олежика насправді в нас спостерігається ехололічні моменти, про які ми говорили на початку нашого ефіру. Хоча, якщо працювати, і в минулому ми працювали разом, ці екологічні моменти, вони усуваються, якщо їх контролювати дуже. Та? Якщо ми тільки виходимо в вільне плавання, та, за кабінет буквально, якщо не нагадувати, воно все повертається. Ну, тому, але прогрес за вашої, час та, вашої роботи та, спостерігається? Так, більше розуміння мовлення, розуміння таких ситуацій. Ми ростемо, наші потреби ростуть, ми згідно нашим фізіологічним віком теж ростемо, і ми доганяємо його. І тому, воно, якщо йде корекційна робота, воно все якось так гармонійно поєднується, і в результаті дає нам ту вершину, до якої ми спільно йдемо. Отже, підбиваємо підсумки нашої програми. Що б ви хотіли порадити батькам, які зіткнулися з такою ситуацією? Ну, для початку, якщо у вас вже виникає відчуття того, що щось відбувається не так з вашою дитиною, то варто звернутися все-таки до спеціалістів, до невролога, до психолога. Навіть якщо вас запевняє, що все добре, можливо, варто звернутися ще до якогось іншого спеціаліста. Тому що варто послухати думку кількох людей, це знає з власного досвіду. І тільки тоді, коли послухавши думку кількох людей, у вас вимальовується якась певна картина, куди рухатися, як це робити, куди спрямовуватися далі. Також дуже важливу роль відіграють корекційні заняття.
Кожна мама, яка звернулася в світанок, мабуть, може поділити своє життя на до світанку і після світанку, тому що насправді відкриваються очі на дуже багато речей. Особливо ми говоримо про роботу з дітками, але не варто забувати про те, що значної підтримки і роботи і над собою, і зі своєю дитиною потребують і батьки. Тому спілкування батьків між собою, батьків, котрі мають якусь спільну проблему, це є також дуже важливе. Ваші поради? Перше, не чекати. Не чекати, що ми заговоримо пізніше, тому що ми можемо бути тим хлопчиком, який пізніше починають говорити, збити на сполох в прямому смислі цього слова. Краще, що це буде не так, не підтверджено, але ви зробите все для цього, щоб цього або спростувати, або підтвердити, прийняти. Як би це не звучало, після прийняття, до цього прийняття треба дійти, багато стадій, починається більше розуміння дитини і, відповідно, і розвитку, і роботи з нею. Ну що ж, дякую за спілкування, дякую за те, що поділилися з нами своїм постійним досвідом. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із мамою хлопчика з розладами аутичного спектру Віталією Висучан та логопедом-дефектологом Лілією Кофлюк. У студії для вас працювала Наталія Гаєвська. На все добре. Людина. Суспільство, традиції, духовність, здоров'я. У програмі «Радіонавігатор».